Отже, до нашої студії сьогодні завітав Володимир Поляк, головний тренер миколаївської баскетбольної команди «Миколаїв», і Денис Носков, гравець МБК «Миколаїв». Доброго ранку, вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас із вашим професійним святом, День баскетболу. І я знаю, що вчора ви перемогли. Вчора була гра досить така жвава, і ви отримали перемогу. Я вітаю вас із цим. Спасибо. Спасибо большое. Добре. Світ баскетболу в Миколаєві. Отже, розкажіть, як виходить так виховувати таких спортсменів, переможців, що для цього потрібно? Ну, я думаю, в першу чергу, для того, щоб вирости в хорошого професіонального баскетболіста, потрібно много тренуватися, прикладати много усилий, не жалеть себя на тренировках, биться в кожній ситуації до кінця, і обов'язково буде результат. Якщо не секрет, скільки тренуєтесь? В день, в тиждень, в місяць? Два рази в день. В основному тренуємося два рази в день. В неділю буває там один-два вихідні. Да, так, як робота, дійсно, важко. Да, тільки вихідні у нас можуть випасти як на воскресенье, так і на середу. І робочі дні, як вихідні, можуть бути, так вихідні. Тобто, як би, ненормований робочий день, скажімо так. На словами, я так скажу, досить такі схожі робочі, тому що і у нас може так випасти, що і може взагалі не бути вихідних, тож ми з баскетболістами, я так бачу, що трошки схожі. Стосовно вчорашньої гри, розкажіть, як довго готувалися, чи важко було? Ну, сложно сказать, довго, недовго. У нас є чемпіонат, він почався 30 сентября, і кожній грі ми готуємося, ми вже зіграли 10 ігор. Конкретно к вчерашней игре у нас был небольшой перерыв и порядка двух недель у нас было время готовиться. Но у нас уже игра завтра, к которой мы будем готовиться только сегодня. Ничего себе. А как шла игра? Насколько все там? Ну, во-первых, соперник у нас был достаточно сильный. Это вице-чемпион прошлого чемпионата, участник Европейской кубка в этом году. Поэтому, имеющий в своих рядах трех американских баскетболистов, поэтому игра очень сложно проходила. Как бы, скажем так, не была легкая прогулка, достаточно ровная игра была, но в конце концов нам удалось победить. Вот, может, Денис расскажет непосредственно участникам на площадке. Ну, ожидалось, что «Химик» начнет уверенно играть. Ну, забили пару дальних бросков, мы всю игру, первую четверть оставались в игре, боролись, показали характер. Ну, там уже почувствовали в себе силы и в третьей четверти начали уже делать задел, который увеличился в четвертой. И, в принципе, можно сказать, что уверенно победили вчера. А что вам надає силы, чтобы перемогти? Ну, во-первых, вера в себя, тяжелая работа и подготовка. А болевальники? Очень тоже. Тоже помогают, конечно. Это наше сердце, так сказать. Все тренера, игроки, имеют у других команд, они каждый раз после игры, после матчевых интервью, они отмечают николаевского болельщика, потому что такого болельщика в таком количестве так стабильно не болеют ни в одном городе Украины. Тобто Миколаїв найсильніший по вболівальникам ще. Миколаїв – це баскетбольний город. Ох, так, так. Я знаю, що сьогодні ви для нас підготували невеличке тренування для наших телеглядачів. Ми побачимо зараз, як спортсмени готуються для своїх ігор, як їм вдається так високо стрибати баскетболістам. Можливо, хтось захоче трошки підрости, і ви покажете нам якісь рухи теж. Отже, як я і обіцяла, починаємо ранкове тренування із зірками баскетболу Миколаєва. І Денис вже готовий нам продемонструвати головну зарядку тренування, чим вони займаються і як їм вдається так високо стрибати. Почнімо. Я би хотів сказати два слова, що обов'язково перед тренуванням, перед якоюсь фізичною нагрузкою, потрібно організм підготовити до цього. Тобто мишці розігріти, розм'яти, іначе можна отримати травму. Ось так. Ну, начинаем мы сверху, получается, с шеи, вот так вот. Повторяем, не дивимось, повторяем. Потом идет дальше. Можно руки, плечевой корпус. Это для чего? Это для того, чтобы
не получить никакую травму, чтобы мышцы были уже готовы к работе. Получается, потом можно наклоны какие-нибудь. Так, повторюємо. Тазобедренный сустав. И все суставы нужно разогреть, подготовить нагрузку, потому что во время тренировки нельзя сказать, что эти мышцы работают, эти суставы работают, другие нет. В баскетболе все суставы работают. Особливо ноги. Да, да, конечно, да. Ноги – это для баскетболиста самое важное. Наверное. Или стопы, бедра. Так вот. Да. А чи є якийсь такий от саме, я не знаю, якийсь рух саме от баскетболіста? Що там? Я думаю, що розмінки у всіх приблизно однакові, тому що потрібно підготувати організм. Так, друзі, а ми не дивимось, ми повторюємо все, тому що це дуже важливо зранку. Це збадьорить, допоможе прокинути швидше. Зарядка дуже сильно допомагає збадритися. Ти будеш здоровий, повний енергії цілий день. Это может занять по времени от 8 до 10 минут, такая подготовка к тренировке в нашей команде. А потом бегаем. А потом мы начинаем уже полностью работать, и бегать, и прыгать, и... Это мы стрибати не будем. Стрибати мы не будем, да. Юрия Макарыча, любимое упражнение. Передаю привет ему, кстати. У нас есть тренер по физподготовке, который отвечает за подготовку игроков к тренировке. То есть... У нас есть тренер Юрий Макарович Сергеенко, он показывает упражнения, игроки его повторяют. Ну, уже я добре запам'ятала, да, вот на баланс упражнения тоже. И после этого только начинаем работать уже тренера, начинают работать чисто баскетбольные как бы упражнения, там бросковые, беговые и все остальное. Так, а теперь что вы робите? А теперь можно, кому как растяжка позволяет. А я так теж вмію. Да. Зараз я спробую. Потримайте, будь ласка. Зараз. Якщо дістану. Так, ось. Бачите? То можна теж у баскетбол йти, тільки зросту трошки не вистачає. Упоруч стою так, я ніколи не відчувала себе такою маленькою. А це якісь вправи треба, щоб розтягнутись? Ось так. Бо мені здається, зараз глядачі є, ну, такого росту навіть менше, ніж я вибачаюсь, але, ну, можливо, хтось хоче ще підрости, чи є у них можливість якось? Я думаю, що можна висіти, можна розтягуватися, але баскетбол такий вид спорту, в який беруть високих. Тобто вже дитина має бути отака? Ну, має бути, можливо, це так, да, тому що, хоча у нас теж є маленькі ігроки, я маю до маленького росту, относительно маленького росту. Это не 160 сантиметров, потом 180, 185. Могут, конечно, быть, потому что в баскетболе есть 5 позиций, есть там, от маленького до большого, каждый отвечает, имеет свою функцию на площадке, отвечает свой как бы, фронт работ, поэтому не обязательно быть там 2, там, больше 2 метров. Это не обязательно. Но в баскетбол всегда тренер приходит в школу, набирает секцию детей, которые имеют какую-то перспективу роста, именно роста вырасти. А чи правда, що ну, баскетбол дійсно допомагає вирости? Ну, якщо навіть маленьких хтось? Ну, в моєму випадку, да. В моєму випадку, чесно сказати, да, тому що отець у мене 185, мама 173, у мене 203. Як-то так, в принципі, я перший такий високий. Десь там якийсь коефіцієнт, напевне, вирахував. Ну, пригаєш, постійно тянешся, можливо, це допомагає. Так, ну тренування ми зробили, розім'ялися. Тепер декілька слів нашим телеглядачам. Можливо, хтось вже хоче приєднатися до вас, до баскетбольного світу Миколаєва. Трошки напутніх слів на майбутнє. Хотілося б побажати нашим телезрителям вести здоровий образ житті, займатися спортом, більше рухатися. Вот, і приводити дітей. Спортивна школа «Надежда», вулиця Карпенка, 40. Всегда можна записаться в баскетбольную школу, в секцию, тренерам и заниматься любимым видом спорта.